Інспекція з питань благоустрою перевіряє міські підприємства, як вони прибирають прилеглі території від снігу. Відповідно до законодавства, за площу від фасаду будівлі до бордюрного каменю відповідають працівники організації, що її займають. Якщо територія загалом не чищена, то дане правопорушення підпадає під статтю 152 Кодексу України про адміністративне правопорушення і передбачає штраф. Для фізичних осіб це від 340 до 1360 гривень, для юридичних осіб від 850 до 1700 гривень відповідно. Порушення, які фіксують цього року, інспекція вважає незначними. Зазначають, проблеми з прибиранням комерційних територій від снігу вирішуються вчасно. Підприємства знають, виконують свої зобов'язання, ну і територія знаходиться доволі в належному стані, я би так сказав. Чи знаєте ви, що за вашим підприємством є закріплена прилегла територія, чи знаєте ви про правила благоустрою, отримуєте її належність? Одразу прибираємо. Нам дуже приємно, що ви прийшли до нас і ставите нас як приклад. Нам приємно. Це не секрет, що обов'язково треба в належному стані підтримувати прилеглу територію. А поки інспектування комерційних установ міста триває, сніг та ожеледиця лишаються не тільки біля їхніх дверей. Ми запитали дніпрян, чи комфортно їм пересуватися містом. Убирають, да. Нормально, я не знаю, не сліжу, як часто, але убирають. На той стороні убирають уборщиці, але завжди я бачу дворник. Як падав сніг, так і убирали, зі ступінок, дорожку робили. Ну, скільки хожу, то не бачила, щоб убирали. Кучугури замерзли, то, звісно, ніхто не убирав. І ходити я у себе убрала во дворі, у мене чисто, добре, ходити спокійненько. Ну, зараз ще не так, зараз рихле все, бачите? Сніг-то рихлий, то зараз не скользко, а взагалі опасно. По всьому тротуару ніхто не убирає. Да, не посипають особо, да. Хреново. Как, от я йду, еле ноги волоку, тому що не дай Бог упасти, хто мені що сказати. А мені вже під 80. Перевірки благоустрою відбуваються щодня в усіх районах Дніпра. Підприємцям бажаємо не лише пам'ятати про штрафи, а й просто турбуватися про безпеку людей. Олена Пічуріна, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.